Це канал Сам Собі Майстер, я вас вітаю. В цьому відео я показую, як я змонтував розподільний щит ось такий для своєї сонячної електростанції. Як бачимо, встановив я цей щит на горищі будинку, тому задля безпеки вирішив створити ось таку фальш-стіну з залишків матеріалів, які були вдома. Це лист профнастилу, який залишився, ну і каркас зробив з металу, на який його прикрутив. Тут є сантиметрів 20 повітряна подушка між деревом і цією стіною. Ну і таким чином я впевнений, що пожежна безпека тут в мене буде дотримана, і від інвертора чи від якогось, не дай Бог, короткого замикання нічого мені дерев'яного швидко не загориться. Ну і таким чином я вважаю, що це я зробив правильно. Далі відносно інвертора. Як бачимо, інвертор Anenji замовляв на AliExpress. Замовляв я ще взимку, коли була якась акція, коштував він близько 200 євро. Він 5 кВт, хоча в мене 6 панелей, але я брав з запасом, з перспективою на розширення. Далі відносно щита безпеки. Щит безпеки також я замовляв готовий на AliExpress. Коштував він близько 30-40 доларів чи 30-40 євро. Він розрахований на один стрінг, тобто є запобіжники високої напруги 2, потім 5 зіп і автомат навантаження. До нього я підвів тут поруч заземлення, тобто ось така шина вирівнювання потенціалів. В відео я вже показував, як я робив сам контур заземлення. Ось це є прихід контура заземлення. Це я зробив на таких гермоводах, відносно гарно виглядає. Ця шина мідна, розрахована на великі перерізи кабелів, так як заземлення в мене перерізом 16 мм квадратних. Ну і функція PZIP така, що при великій напрузі блискавки, грому чи індукційній якійсь напрузі він повинен цю напругу цей PZIP пустити на землю і таким чином вберегти інвертор, ну і можливо якісь прилади, які йдуть після інвертора. В даний момент чути, що пішло навантаження і вімкнувся інвертор. В даний момент в мене показує робоча напруга 130 вольт і 1,3 кВт навантаження. Внизу цей щиток я зібрав самостійно. Тут в мене є один впускний автомат і 2 автомати навантаження. Тобто я собі розділив 2 гілки, одну в ванну, одну в кухню, які можу окремо відключити. Ну і вхідна напруга – це напруга для інвертора. Таким чином я це змонтував. Кабелі всі в гофрі, PV кабель просто на такі майданчики прикріпив. Ну і в принципі цей щит в мене так виглядає, поки без акумуляторів, тому що наразі все важко купити і зібрати. Така в мене конструкція працює таким чином, що в ванні в мене є бойлер, в кухні є посудомийна машина. Ці 2 прилади, які я вирахував, найбільш споживають енергії, я їх заживив від сонця. Бойлер таймером я виставив так, щоб він вмикався тоді, коли найкраще сонце, тобто з 11 години і до 6. В принципі, цього нам вистачає на нашу сім'ю. На посудомийну машину його не вистачає потужності, тому що в день різне сонце, посудомийна машина при нагріванні води споживає 1,8 кВт, тобто він добирає потужність з мережі. Ну і як можна побачити, що частина йде від сонця, частина з мережі, і він це все змішує в одну систему. Коли я докуплю акумулятор, то система в мене стане повністю автономна, і будинок, відповідно, також на якийсь час в мене буде повністю автономний, не залежати від мережі, тобто я мережу тоді зможу взагалі відключити від інвертора. Є вже кілька недоліків, які я зауважив в роботі моєї системи, зокрема, я так підозрюю, що в роботі інвертора. Коли я підключаю якісь малопотужні прилади, наприклад, посудомийна машина або пральна машина, коли вона миє чи крутить барабан, тобто двигун там споживає якісь 100 Вт. На ці 100 Вт інвертор чомусь не переключає від сонця
Тобто йому цього або замало, щоб закомутувати навантаження від сонця, або не знаю в чому причина, тобто він їх дає з мережі. І таким чином на дрібних навантаженнях сонце в мене не працює. Чому так? Пишіть в коментарях, хто знає. Коли відключу живлення, тоді при нагріванні там 1,8 кВт чи 1,7 кВт бойлер вибиває захист, тобто інвертор йде в захист, бо йому забагато, бо в той момент може сонця не бути. А при малих навантаженнях він не перемикає. Я вважаю, що це компенсує мені акумулятор. А наразі сонячна електростанція в мене в основному гріє воду в бойлері, тобто економить мені електроенергію. Ну і посудомийна машина там миє теж пів на пів, коли як в якийсь час попадає сонце, і інвертор змішує частково сонячну енергію, частково енергію з мережі. Наразі це все. В майбутньому, як докуплю акумулятор, запишу окреме відео, як воно все працює. Якщо це комусь стало в нагоді, поставте лайк цьому відео. Пишіть в коментарях, якщо знаєте причину, чому інвертор на малих навантаженнях не працює від сонця. Мені це буде дуже цікаво. Ну і підписуйтесь на канал, якщо в принципі цікавий канал. Ну і до зустрічі, до наступних відео.